Бажаєш завадити роботі адвоката, просто облий його зеленкою. Спосіб розправи з правниками, випробуваний свого часу на знахисникові Тимошенко в Харкові, взяли на озброєння так звані вінницькі борці за справедливість. Їхньою жертвою стала адвокат Оксана Шевчук, яка в судовому порядку допомагає Тетяні Антонець поновитися на посаді головного лікаря обласної дитячої лікарні. Розцінені на перший погляд як хуліганські дії та безкарні забавки, за словами правників, вони матимуть серйозні наслідки. За кримінальне правопорушення, факт якого адвокати планують довести, позбавлення волі до 3 років. Докладніше розповідає наша Ростислава Зарубінська. Адвоката Оксану Шевчук облили зеленкою вранці 1 серпня. Цього дня мало відбутися судове засідання по справі Тетяни Антонець. Його призначили на 10-ту годину. Зрештою, засідання не відбулося, а на Бруківці біля будівлі суду можна побачити сліди хімічного розчину. Шок. Саме так характеризує свій стан в перші хвилини інциденту вінницький правник Оксана Шевчук. До суду вона підійшла за 45 хвилин до засідання. Спочатку навіть не зрозуміла, що відбулося. І спочатку мені здалося, що то вода. Коли я глянула на себе, виявилося, що вся спина, руки, ноги і частина обличчя з лівого боку, обличчя зеленкою, крапля зеленки потрапила в ліве око, і тому я не змогла зорієнтуватися, роздивитися, тому що почало пекти, і оглянувшись, я нікого не побачила. Оксана Шевчук переконана, головна мета тих, хто вчинив ці протиправні дії – зірвати судове засідання та перешкодити їй виконати свою роботу у справі поновлення Тетяни Антонець на посаді головного лікаря обласної дитячої лікарні. Для адвокатської спільноти Вінниччини цей випадок – нонсенс, адже законом забороняється ототожнювати захисника з його клієнтом. Тобто ми виконуємо чисто професійні обов'язки і надаємо людині захищатися чи в кримінальному процесі, чи представляти свої цивільні права як спеціалісти. І не більше того. Серед моїх клієнтів є представники різних політичних вподобань і різних світоглядів. Я не вибираю серед людей, які до мене звертаються, тих, які мені подобаються чи не подобаються, з якими в мене тотожні погляди. Антонець може, як і будь-який інший клієнт, відмовитися від моїх послуг і звернутися до іншого, одного, двох, трьох адвокатів, тому що кількість представників в судовому процесі не обмежена. За таких обставин, скажімо, облиття мене зеленкою, воно не вирішує якусь проблему представництва інтересів Антонець. Вінницькі правники вважають дії невідомих втручанням в діяльність захисника. Кажуть, такі методи боротьби мало чим відрізняються від тих, що застосовувала колишня влада. Обливання зеленкою розцінюють як кримінальне правопорушення. Довести цей факт та покарати винних вважають справою честі. Такі дії не можуть бути вчинені внаслідок необережності. Це є умисне кримінальне правопорушення і відповідно санкції до такого кримінального правопорушення також є жорсткими, оскільки передбачає обмеження волі сроком до 3 років. Наразі з'ясуванням обставин цього інциденту займаються слідчі відділу міського управління міліції. Там знаходяться речові докази, облиті зеленкою одяг, взуття, документи. В розпорядженні правоохоронців і зйомка, що велась камерами зовнішнього нагляду. Ростислава Зарубінська, Віталій Білаконь, телеканал «Віта».